прапор єднання. У Києві сьогодні розгорнули стяг, який з'єднав два береги столиці і символічно нагадав про єдність українських міст. На набережні зараз працює мій колега Даніїл Снісар. Він з нами на прямому зв'язку. Даніїле, вітаю. Розкажи, хто взяв участь у цьому флешмобі і наскільки великий прапор знадобився, аби об'єднати береги? Ірино, вітаю. 430 метрів довжина стягу, яким сьогодні сполучили лівий та правий береги. На пошиття його тканину збирали, як то кажуть, усім світом. Акцію влаштували на пішохідному мості у бік Труханового острову. До речі, цей флешмоб мали провести ще 23 серпня на День державного прапора. Втім, захід довелося відкласти через загрозу обстрілу зі сторони Росії. У флешмобі взяли участь сотні людей, і переважно це українці, які були вимушені покинути і залишити свої домівки, бо ж населені пункти, в яких вони проживали, стали тимчасово окупованими росіянами. Зокрема, це населені пункти такі, як Маріуполь, Мелітополь та Херсон. Ми 5 місяців були в окупації і була вже не сила там терпіти, бо коли поряд з тобою ходять люди з автоматами, принижують тебе, да, можуть в будь-який момент залізти тобі у сумку, перевірити документи, все. Була не сила. І ми хотіли бути, відчуватися вільними людьми на вільній землі. Ми відчуваємо свою єдність нашої великої України і хочемо всім показати, що Херсон обов'язково буде звільнений. Обов'язково. І просто хочеться от потримати свій рідний прапор. Ми так давно не мали такої можливості. Серед організаторів флешмобу Міністерство культури, а також Херсонський академічний театр. За задумом ініціаторів, цей флешмоб має символізувати єдність українського народу у боротьбі за власну незалежність. Крім того, на меті продемонструвати, що Україна, Крим, Донбас, Севастополь – це єдина суверенна територія, неподільна, і ворогу тут не місце. Це посил, в першу чергу, тим людям, які сьогодні знаходяться в окупації. Ми знаємо, як там тяжко, ми знаємо, ми підтримаємо з ними контакт, але люди зневірені, там інформаційний вакуум певний, там готуються референдуми. І сьогодні ми хочемо зробити такий жест, що з'єднати нашим прапором жовто-синім лівий і правий берег Дніпра. Сьогодні наш Антонівський міст в Херсоні зруйнований, а для нас це символ єдності лівого і правого берега. Тож від Херсона до Донецька, від Мелітополя до Маріуполя ми єдині, неподільні, віримо у перемогу, яка обов'язково прийде. Ірино. Дякую тобі, колего, за роботу. Це був Даніїл Снісар з флешмобу, що нагадав про символічне єднання українських міст.